Ірина Гладун з Копичинець малює картини кавою. Дівчина каже, таким видом мистецтва почала займатися 4 роки тому. Все починається з кави. І в мене почалося таке саме спілкування з якимось моїм внутрішнім світом через каву. Найперше з моїх робіт з'явилася ця пташка. Просто так, невимушено, хляпнула кава, з тих бризків вийшла така пташка. Ірина зобразила кавою будинок дитячої і юнацької творчості, в якому працює. Також дівчина декорує різними відтінками кави печиво. Каже, для створення картини потрібні вода, кава та натхнення. Ми не малюємо кольором, ми малюємо відтінками. Бо кава – це не просто напій. Малювання в мене в крові, то по генетиці передалося від мого батька. І так я продовжую його працю, яку він не зміг продовжити. Дівчина вчить малювати кавою дітей, а також проводить майстер-класи для дорослих. Я побачила в ній дуже великий потенціал в роботі. Молода, амбіційна, перспективна і дуже талановита молода художниця. Вона завжди йшла на контакт в плані того, що треба працювати якось нетрадиційно. Чим більше нетрадиційних ноток в роботі, тим краще дітей можна зацікавити до роботи. І вона використовувала дуже, будь-який підручний матеріал, вона з нього могла зробити щось цікаве для малюнку. Ірина Гладун каже, кавою можна створювати різні сюжети, оскільки напій дає відтінки від світло-жовтого до темно-коричневого. Дівчина мріє представити свої роботи на міжнародній виставці. Людмила Путькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.